За підвищення зарплати борються працівники підприємства «АрселорМітал» у Київському окружному адмінсуді. Кількатисячний колектив металургійного гіганта вимагає також, аби на заводі дотримувалися прав людини та забезпечили гідні умови праці. А я хочу ще раз напомнити, ми боремося за конкретну цифру. 1000 євро на чоловіка, який трудиться на цьому підприємстві. І я готовий будь-якому економісту, лауреату Нобелівської премії, доказати, що Лакшмі Міттал, собственник цього підприємства гіганта, який має принадлежати українському народу, може платити гроші так же, як він платить втроє, вчетверо, вп'ятеро більше на підприємствах за границей. Ці підприємства нічим не відрізняються. Просто, к сожалению, відносяться к нашим людям як рабам. Я призываю криворожан присоединяться к борьбе за достойную заработную плату.